Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, ми пропонуємо розглянути в цей вівторок до розгляду бюджетного пакету ті законопроекти, які закладатимуть фундамент економічного зростання для того, щоб інфляція не з'їла підвищення соціальних стандартів, яке планується в бюджеті. Зокрема, це законопроекти 2142А про експортно-кредитне агентство для здешевлення кредитів українським виробникам, забезпечення для них фінансово-конкурентноздатних вимог на світових ринках. Це 4741 про відміну 2% пенсійного збору з валютообмінних операцій. Як по суті, цей збір сьогодні призводить до шаленої тінізації валютообмінного ринку в Україні. Це 5113 про фінансове оздоровлення українського Дніпровського Південмашу. По суті, мова йде про порятунок української космічної галузі. Ми не можемо зволікатися з цим питанням. Також треба ставити його у вівторок. Також окремо наголошую, шановний Андрій Володимирович, 3153 та 2418А. Законопроекти про запровадження мораторію на перевірки та про прийняття нової системи нерепресивного державного нагляду і контролю, парламент підтримав ці законопроекти в цілому. Але щодо них внесені постанови, без винесення яких в зал, вони не можуть бути підписані вами і набути чинності. Тому наполягаю, щоб вівторок ми винесли в зал ці постанови, виконали всі юридичні формальності і нарешті дали хід реформі державної системи нагляду і контролю, щоб вона перестала витискати останні соки з українських підприємців. Окремо наголошую на необхідності прийняття норм законопроекту 5493. Це можна зробити в поправках до податкового кодексу щодо замороження земельного податку не тільки на наступний рік, а щодо запровадження обмеження індексації земельного податку на 10%, щоб він автоматично не піднімався на рівень минулорічної інфляції. Прийняття цього мінімального пакету дозволить. Будь ласка, 30 секунд. Дякую.